Шановні чернівчани, якщо доля закинула вас далеко від рідного міста, все одно душею ви разом із малою батьківщиною. На початку жовтня цього року чернівці відзначають 610-ту річницю від першої згадки в грамоті молдовського князя Олександра Доброго. Телеканал «Чернівці» звертається до вас із проханням. Будь ласка, запишіть привітання і побажання для чернівців і чернівчан на фоні будь-якої пам'ятки міста, де ви зараз перебуваєте. І ми обов'язково покажемо його в ефірі нашого телеканалу у святкові дні. І навіть якщо у вас немає ефірного доступу до телеканалу «Чернівці», ви зможете побачити його в режимі онлайн на нашому сайті mtrk.com.ua та на сторінці у Facebook. У вашому щирому ставленні до чернівців переконається вся Україна і весь світ. Передаю привіт місту Чернівці та хочу привітати вас з днем народження.